Масштабна аварія на Львівщині. Двоє людей загинули і щонайменше 12 травмовані. Вранці рейсовий автобус «Мінськ-Буковель» зіткнувся з легковиком. Обидва іноземної реєстрації. В машині було троє людей, двоє загинули. Обоє – громадяни Молдови. Відомо, що в автобусі їхали громадяни Білорусі. 12-х доправили до лікарні. Обставини ДТП вивчають слідчі, а перебіг розслідування контролює білоруське консульство у Львові.